В Івано-Франківську першими святкувати День працівника фізкультури взялися представники інтелектуальних видів спорту. З нагоди професійного свята у місті відбувся турнір із швидких шахів. Клуб «Дебют» зібрав майже півсотні поціновувачів стародавньої гри – 32 дітей та 12 дорослих. Кожна проведена партія, кажуть організатори, була запеклою, адже на змагання з'їхалися найсильніші гравці. Зараз у нас участь бере, он тут є майстер спорту, є чемпіон області цього року серед чоловіків, грає чемпіонка України торішнього швидких шахів до 14 років Косапчук Олександра, ну, чемпіон області Ритенко від Всеволод цьогорічний, майстер спорту Шанковський Андрій, грає третій призер України того року Восковець Ксенія, вона третій призер Європи швидких шахів до 8 років прошлого року. Серед учасників і юна Олександра Касапчук, хоча на серйозному рівні грає в шахи лише 2 роки, вже встигла стати чемпіонкою України у віці до 14 років. Це й не дивно, адже дівчинка має великі спортивні плани, мріє стати міжнародним гросмейстером. Мені подобаються шахи, тому що там можна атакувати і вигравати призи. І те, що я граю в своє задоволення, мені це подобається. Аби визначити найсильнішого на турнірі швидких шахів, змагання тривали впродовж 2 днів. Його переможці отримали подарунки та грамоти міської влади.